СБУ провела контррозвідувальні заходи в 3 храмах Української православної церкви – Свято-Анастасіївському монастирі у Житомирі, його скиті та скиті Іверської ікони Божої Матері. Мета цих заходів – це, перш за все, враховуючи збройну агресію Російської Федерації, це унеможливлення використання релігійних громад у якості осередку руського міра, а також убезпечення наших громадян від можливих терористичних актів та провокацій. Почали перевірку церков о 7 ранку 2 грудня і тривали вони понад 3 години. Правоохоронці здійснюють огляд територій та приміщень, у тому числі приміщень готельного типу, на предмет виявлення осіб, які, можливо, причетні до незаконної діяльності або ж предметів, які заборонені до обігу на території нашої держави. Ні, просто провірки вокруг пройшли, все. І в монастир заходили теж. Щось виносили звідти? Ні. Леонід побачив правоохоронців біля Свято-Анастасіївського монастиря о 7 ранку. Каже, що було декілька авто та автобус. Монахині у цей час були на службі. Стояло там 5-7 чоловік. А і сюди пішло теж. То ми в церкві були, ми з цьому не участвуємо. А що вони шукали? Вони шукають, бо це ж вже приказ такий пішов, що закривають Московського патріархата всі церкви. То це вони що, закривати приїжджали? Вони не приїжджали, а вони обшуки робили. Література запрещена, це вже є все, що русське, значить, все знімають там. То щось знайшли? Ні, в нас нічого, у нас немає. Що там такі брошурки якісь там десь, може, чуть там, чи я, може, книжки в нас. А які брошурки? Ну, всякі, про що хочете. Духовна література, взагалі, вона там і Іоанн Кронштадтський пише, і Серафім Саровський пише. Це ж русські люди. На території монастиря є приміщення для проживання паломників. За словами настоятельки, там проживала одна немісцева людина. Ні, це жінка. Там, ну, знаєте, по яких... причинах вона тут багато. По яких причинах? Ну, по причинах того, що там зараз бомблять і безпечно жити, тому вона тут. Настоятелька каже, що нічого забороненого у монастирі не було. Вони оглядали всі приміщення, подивилися паспорта, подивилися мій телефон. Ну і все. Те, що їх цікавило, я думаю, що вони все побачили. Щось знайшли? Нічого нам не сказали, нічого тут не знайшли. Ви, кажете, дивилися ваш телефон, що саме шукали? І... Ну, я так думаю, може вони там думали, в мене якісь там зв'язки там з Росією, чи там якісь телефони якісь там. Я ні з ким не маю ніяких там ні переписок, ні розговорів, нікого не веду. Нічого не вилучили. А яку саме літературу дивилися? Це були служебні указання, які стосуються церковної служби. Ми намагалися отримати коментар керівника Житомирської єпархії УПЦ Никодима, але він не підняв слухавку. Дмитро Клименко, Ірина Степчук, Сергій Кобилянський та Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.